Громадяни України, які приїхали до Вроцлава у зв'язку зі збройним конфліктом, можуть безкоштовно користуватися громадським транспортом міста аж до кінця червня. Вистачить тільки показати документ, який підтверджує ваш в'їзд. Місцеві райці прийняли розпорядження президента, яке видовжує безплатну комунікацію міською для ухойців з терену України. Тут мусимо зазначити, що це не тільки для обивателів України, але також для ухойців, які перекрочили по просто по 24 лютого границю польсько-українську, утікаючи перед конфліктом збройним з тамтих теренів. І такі особи, які хочуть подорожувати комунікацією міською до Вроцлаву безплатно, мусять посідати при собі в тракті контролі білетової документ potwierdzający fakt wjazdu do Polski po 24 lutego. Czyli może to być tak popularny paszport z pieczątką, może to być zaświadczenie od strażnika granicznego, może to być zaświadczenie o zakwaterowaniu wydane przez wojewodę, czy na przykład zgłoszenie do punktu recepcyjnego w stolicy Dolnego Śląska. Więc bezpłatne przejazdy dotyczą nie tylko komunikacji miejskiej we Wrocławiu, czyli popularnie MPK, ale również linii zaczynających się od 9, czyli tych linii podmiejskich. Uchodźcy, którzy przekroczyli granicę ukraińsko-polską, mogą podróżować bezpłatnie komunikacją miejską we Wrocławiu do 30 czerwca tego roku.